papież człowiekiem pokoju, a nie wojny. Ale w czasie wojny należy pomagać tym, którzy są najbardziej obciążeni. Dlatego karetka jest chyba jak najbardziej odpowiednim gestem wobec ludzi, którzy są w tak trudnej sytuacji. І для нас справді важливо, що є люди, які готові самі їздити за кермом для того, щоб таку далеку дорогу для того, щоб допомогти українцям. А з другої сторони, величезне дякую за ті постійні молитви папі, за те, що він пам'ятає про Україну, молиться. І це нам додає сил